Сьогодні будемо трохи продовжувати основну теорему арифметики, трохи вводити уже більш-менш алгебраїчну теорію, що вона сьогодні завершиться, я сподіваюся. Будемо розглядати не зовсім тривіальні речі. Звані мультиплікативні функції. У нас сьогодні будуть інтеграли, а потім навіть вихідні. Але вони не будуть виглядати як інтеграли і вихідні. Тому це так. Не лякайте. Так, значить, що вам треба знати? По-перше, позначення. Ми кажемо, що функція натурального аргументу, тобто така функція, на вхід якої подаються натуральні числа, є мультиплікативною, якщо виконуються дві умови. Значить, перше, це не константний нуль, що приємно. І друге, для двох взаємно простих натуральних чисел маємо, що значення функції на їх добутку дорівнює добутку значення. Тобто ми, зрозуміло, що константний нуль задовольняє цій умові, але це не цікава для нас функція, тому ми одразу кажемо, що у нас вона не тривіальна. Ну і власне, що ми кажемо, що виконується таке певне розділення. Так? Якщо ви можете вхід розділити на неперетинні аргументи, то і значення функції можна обчислювати. От. Прикладами таких функцій. Спочатку будуть зовсім примітивні приклади. Ну, скажімо, константна одиниця. Так? От. Або тотожня функція. Вона також задовольняє цим двом умовам. Або, взагалі кажучи, n в степені s, де s довільне число, можливо, навіть комплексне. Але фіксово. Відповідно, обидві умови тут будуть виконуватись. Що тут було? І ми будемо далі цим користуватись навіть. Але спочатку можемо сформулювати декілька властивостей, які притаманні довільній мультиплікативній функції. Вони десь на кшталт від очевидно до доводиться в один рядочок. Я навіть їх не формулюю як леми, хоча вони заслуговують того, щоб бути леми. По-перше, воно дорівнює значення довільної мультиплікативної функції в одиниці. В одиниці. Ну тому що у вас для довільного n можна його представити, як n помножити на 1. N і 1, очевидно, взаємно прості. Відповідно, повинно бути f на n, помножити f на 1. От. Для константного нуля тут буде не одиниця. Ну, тому ми кажемо, що знов таки константні нулі ми не розглядаємо. Так. Якщо у вас є набір попарно взаємно простих чисел, так? Чим відрізняється просто взаємно прості від попарно взаємно прості? Взаємно прості тільки, два. Вибрані. Будь-які два. Формулюй чіткіше. Але... Тобто, що їх найбільший
Якщо просто взаємно простити, то найбільше спільних ділянок усіх чисел дорівнює одиниці. Так? Якщо попарно взаємно прості, то двох дорівнює чисел. От якщо вони попарно взаємно прості, то значення мультиплікативної функції від добутку дорівнює добутку. Значення функції. Якщо просто взаємно прості, то це не виконується. Ну, скажімо так, може не виконуватися. Ну, повинно бути очевидно. Ну, берете індукцію, застосовуєте та значення. Добре. Що тут ще треба сказати? Якщо у вас є дві функції, вони обидві мультиплікативні. То функція, яка дорівнює їх добутку, буде якою? Мультиплікативна. Ну, повинно бути очевидним. Я перепитаю, це очевидно? Ну, це буде не тут теж 0, ми сподіваємось на те. От. І, ну, якщо подаси на вхід 2 попарно взаємно простих, то воно тут розпадається в добуток, тут розпадається в добуток, переконфігуруєте доданки, одержуєте, що це буде добуток H. Ну, очевидно. Так, четверта властивість, ну, мабуть, найголовніша з усіх властивостей. Якщо ми беремо нейтральне число n, то за основною теоремою арифметики воно єдиним чином розкладається в добуток простих. Тобто n дорівнює p1 в степені альфа 1, p2 в степені альфа 2, pt в степені альфа t. Згодні? Тоді чому дорівнює значення мультиплікативної функції на цьому аргументі? Ну, оскільки P1, P2, PT – це прості числа, причому різні прості числа, так? То вони попарно взаємно прості, і степені їх також попарно взаємно прості. Тому значення функції обчислюється як F в точці P1 в степені альфа 1, F в точці P2 в степені альфа 2, F в точці PT в степені альфа T. І як висновок, якщо ви обчислюєте значення певної мультиплікативної функції, то це, ну, вона повністю описується значеннями у степенях простих чисел. Тобто для непростих чисел, для складених чисел, вона, ну, однозначно визначається. Вона не може приймати довільні значення. Ну, і ми будемо далі цим нагло користуватися. От. Але перед цим, як ну, щось таке, змістовно описувати, мені ще знадобиться теорема. Теорема і визначення. Так от, нехай в мене fn – це мультиплікативна функція. Числовим інтегралом ми будемо звати функцію, яка визначається таким чином. Треба пробігти по всіх дільниках аргументу n і додати значення функції у цих точках. Якби це був звичайний інтеграл, у нас був би певний проміжок, ми пробігали по всіх значеннях цього проміжку і додавали, ну, нескінченно малими кроками, щось там вичислили. Тут натуральні числа, тут нема нескінченно малих кроків, тут взагалі відрізків нема. От. Ну, от можна пробігтись по дільниках, скажімо, так? Ну і основна теорема. Я буду нею посилатися, як на теорему S, щоб якось на неї посилатись. Каже нам, що якщо F – це мультиплікативна функція, то G
також буде мультиплікативною функцією. Насправді інтеграли можна обчислювати від будь-яких функцій, не лише мультиплікативних. От. Але якщо функція буде мультиплікативна, то інтеграл від неї також буде таким самим. От. Я навіть це доведу. Хоча може комусь очевидно. Не очевидно. Щоб довести, що треба зробити? Перше, згадати, як описуються дільники натуральних чисел. Як воно описується? Якщо у вас n має форму... Добавити простих, то довільний дільник числа n він має форму. Це буде P1 в якійсь степені бета 1, PT в якійсь степені бета Т. Де бета пробігають значення від 0 до відповідної альфа. Так? Це в нас було перше, здається, наслідок з основної теореми арифметики. Відповідно, я можу обчислити значення функції G. Так, як сума по всіх дільниках f від d, це буде сума по бета 1 від 0 до альфа 1. Сума по бета 2 від 0 до альфа 2. Сума по бета t від 0 до альфа t, а тут буде f від p1 в степені бета 1, pt в степені бета t. Очевидний перехід. Просто взяли, описали усі дільники як набори чисел B. Відповідно, сума по усіх дільниках – це сума по усіх можливих наборах B. От. А далі дивимось. Ну, прості числа, вони залишаються попарно взаємно простими, в яку степінь їх не визводять. Тому функція від цього добутку дорівнює добутку функції від степенів P. Так? То тут буде сума, я собі дозволю трохи скоротити запис. От, а тут буде добуток. І від 1 до t значення функції в точці pi і у степені bti. Ну це знов таки властивість мультиплікативної функції. Але тепер дивіться. Оскільки ці бета незалежні, і і незалежні від них, я тут можу довільним чином переставляти ці знаки. От. І я хочу переставити якось таким чином. Спочатку я візьму добуток, а всередині добутка буде сума. Для ось конкретно бета і від 0 до альфа і. І тут буде f від pi в степені бета і. Ця формула настільки важлива, що я, мабуть, її окремо зараз випишу. Але поки що мені скажіть, воно для вас очевидно чи ні? Ну дивіться. От тут є добуток, так? Тут є останнє бета-т. Тт в степені бета-т і f від нього, так? От. Оскільки всі інші значення не залежать від бета-т, я можу їх винести за ось цю суму. Так? І вже лишиться що? Лише сума значень функції у точці pt в степенях 0, 1, 2 і так далі. Так? От. Ну і відповідно це буде ось одна окрема сума, яка не буде залежати від інших бет, і вже від і її можна винести як окремий множник. Добре, зараз дивіться. Я ще раз випишу цю формулу.
буде сума від нуля до альфа і, і в степені бета і. От, якщо це все записати без знаку суму, без знаку добутку, то воно буде виглядати приблизно так. Це буде f від одиниці, плюс f від p1, плюс f від p1 в квадраті, плюс f від p1 в степені альфа 1. Помножимо. F від одиниці, f від p2, f від p2 в квадраті, f від p2 в степені альфа 2. Помножимо. F від одиниці, f від pt, f від pt в квадраті, f від pt в степені альфа t. Ну, якщо ви тут розкриєте дужечки і все попереумножаєте, то що у вас буде? Усі можливі комбінації різних степенів p. А всі можливі комбінації різних степенів p – це є усі можливі дільники числа p. Тобто, якщо тут розкрити дошки, то буде величезна сума, от, в якій кожен доданок буде описуватись певним дільником числа n. А, ну, власне, цю суму ми обчислювали, так? Ну, може, в такому вигляді трошки зрозуміли, що буде, але в такому компактніше погодитися. Так? Зрозуміло? Ну, хоч якось зрозуміло, так? Ну дивіться, з цього запису одразу видно, чому функція g мультиплікативна. Ну, по-перше, якщо функція f не тотожні 0, то і ця сума не буде тотожним нулем, тому що серед дільників є одиниця, а f від одиниці – це одиниця завжди. Так? От. По-друге, якщо взяти два попарно два взаємно простих числа, то в них не може бути спільних простих дільників. Так? Відповідно, у вас буде перше число відповідати за перші, ну там декілька простих дільників, друге за другі декілька простих дільників. От. А тут бачите, для кожного простого дільника окремий множник. Відповідно, воно буде розкладатись в добуток окремих множників в цьому випадку. От. Ну і відповідно, g від добутку буде дорівнювати добутку g від окремого значення. Просто ви сьогодні чогось дуже мовчазні. Я розумію, тут матеріал. Це на найбільше спільний дільник обчислювати. Але, ну, хоч трошки не зрозуміло. Наступна частина лекції це буде два конкретних приклади мультиплікативної функції, які, ну, з одного боку, здаються тривіальними, також з іншого мають нетривіальні властивості, ну, зокрема, завдяки ось цій формулі і теоремі S, як так. Сума мультиплікативних функцій – це теж мультиплікативна функція? А, ні, не обов'язково. Тут не просто сума, тут сума по усіх дільниках. І це, ну, окремий вид суми. Якщо ти просто візьмеш мультиплікативні функції, то, знаєш, назва сама каже про те, що треба добутки розглядати. Ну, а добуток суми не дорівнює сумі добутків, і взагалі кажучи, там, ну, не так все очевидно і просто. Взагалі, там не просто і не очевидно, там. На. Так. Тоді. Значить, формулу записали, можна в рамочку її ввести, так? І отут Олешка зробить нам паузу.